і сказав їм дуже твердо: «Ідіть! Ідіть!» Ми можемо подумати, що це було звернення десь там, колись, дуже давно, до 12 апостолів, і вони мали понести Слово Христове на цілу Римську імперію. Але нині, у цьому соборі, це саме Слово Христа звучить до нас. Ідіть. Проповідуйте. Знову ж таки, певно, я перший, який розумів це Слово Христове у прямому значенні – говорити. Однак, хотів би, щоб ми разом роздумали над цим словом «проповідуйте» трошки не класично говорити слово, але так, як це робив Христос. Діло. Дорогий брате Борис, хотілося б до тебе нині сказати перше слово. Бо від нашого синоду ти почув: «Іди». Ми сказали тобі, єпископи: «Йди. Проповідуй». Але проповідуй не слово. Треба буде говорити, але це сьогодні професор Вайгель казав, що в тій сучасній культурі, яка є дуже відмінна від того, що було 2000 років тому, слово буде мати вагу, але більшу вагу має приклад Ісуса, перев'язаного рушником. Ісуса дуже убогого. Він навіть зняв з себе одяг, пам'ятаємо з Євангелія, так? Перед тим, як перев'язатися рушником, він зняв з себе одяг. Він в руках мав лише рушник. Що він робив? Вмивав ноги. Дорогий брате Борис, певно, тобі таке завдання буде у Філадельфійській архієпархії в Сполучених Штатах Америки. Роздягнутися, взяти рушник, воду і вмивати ноги. Ісус це робив мовчки. Тільки на реакцію апостола Петра він відповів. А так він вмивав ноги мовчки. Вибачте, що я, може, найменший, один з наймолодших єпископів, це говорю найстаршому у ранзі у Сполучених Штатах Америки, в Української греко-католицької церкви, митрополиту, який стоїть на порозі своєї інтронізації. Роздягнутися, підперезатися рушником і вийти до своїх братів-священників, своїх братів-монахів, сестер і вірних. Вірних, які є з того, що нам розповідали, дуже розсіяні. Фізично, на великих територіях, різних хвиль еміграції і так далі, і так далі, і так далі.
Дорогий брате Борисе, йди. Традиція нам переказує, що святий Франциск одного разу сказав своєму співбрату: «Брате, йдемо проповідувати». «Окей, добре, йдемо». Вони взяли підрясники і пішли по місті. Ну, можемо собі уявити, як вони йшли по місті, так? Хтось звертав на них увагу, показував пальцем. Хтось, може, покивав головою. Хтось, може, посміявся з них. Ні слова не сказав ані святий Франциск, ані його той брат-монах. Вони пройшли, пройшлися по місті, повернулися до монастиря. І той співбрат запитався: «Франциску, ми мали проповідувати. Ти нічого не сказав?» Святий Франциск, ну не знаємо як дослівно, але відповів: «О, хіба ти не зрозумів? Це ж була наша проповідь». Такої проповіді хоче сьогодні Ісус від нас, дорогі отці і дорогі сестри, дорогі співбрати у Чернецьці. Проповіді, яка буде проповіддю життя. Певно, обличчя святого Франциска, обличчя того його співбрата-монаха, промовляло більше, ніж слово. Наше життя, дорогі отці, дорогі сестри, напевно, повинно мати таку вагу, щоб на обличчі була проповідь. У Польщі мене в семінарії вчили так, щоб твоє обличчя було часословним обличчям. Казали: «Тваж прив'яжова». Навіть як ти є без підрясника, коли тебе побачу, скажу: «О, то семінарист». Нехай наше обличчя, дорогі отці, дорогі брати, буде обличчям прикладу, обличчям молитви, обличчям мовчазної проповіді. Дорогі миряни, дорогі батьки, отці, матері, дорогі дідусі, бабусі, дорогі молоді особи, хлопці, дівчата, до вас сьогодні каже Христос: ідіть. Хочу подякувати професору Вайглю за цю думку, якою він заперечив деякі погляди, які, певно, не хочуть заперечити ідею святого Венедикта, але виходять поза межі того, що називається спільнота. Бо спільнота може бути дуже комфортною. Ми можемо одні одних дуже себе добре розуміти, любити навіть. А коли не любити, то бодай толерувати. І нам є комфортно. Христос заохочує, а може навіть наказує: вийти з
комфортної зони. Вийти, щоб відкрити себе. Напевно, кожен з нас має страх відкрити себе. Бо відкрити себе означає послужити. Відкритість без служіння повертає до гетто закритої спільноти. Послужити, дорогі дідусі і бабусі, як це святий, наш вчений святий, Папа Франциск нас дуже часто заохочує. Дідусі і бабусі, прийдіть до своїх внуків, поділіться з ними досвідом вашого життя. Розкажіть їм про життя, бо вони не знають. Поділіться тим, відкрийте себе. Розкажіть їм правду про життя. Розкажіть їм про те, якими ви є щасливими. Поділіться щастя і старості для ваших внуків. Вони дуже вас потребують. Навіть тоді, коли вони, може, не захочуть вас багато слухати. Але ви їм можете відкрити себе. Дорогі батьки, батьки і матері, відкрийте себе. Знайдіть час, щоб бути. Багато не говорити, але вашим бути. Бути поруч. Моя світська професія – вчитель, педагог. І педагогіка світська, не церковна, каже, що немає кращого методу передати знання, як бути вчителю поруч свого учня. Щоб він бачив, як і що робить педагог. І це називається передавання знання. Увага! Не лекція. Говорити багато. А бачити, що робить педагог. Дорогі батьки, наші діти, наша молодь хоче вас бачити. Не чути. Бачити. Тут є молодь. Діти. Є. На хорах. Хотілося б, щоб вони були тут. Знаю. Дорогі молоді друзі, ви є церквою. Ви не є надія церкви. Ви є церквою. Ви є ті, які сьогодні у Христовій церкві є тими піонерами, що пробивають кригу того холоду, того немилосердного холоду, який іноді панує у церковному середовищі. Організаційний комітет на чолі з владикою Андрієм
взяв гасло від серця до серця. І я думав, коли в Україні, в Тернополі прочитав це гасло, що воно може означати? Поділюся, що я зрозумів. Я зрозумів, що це буде від молодих сердець, від дітей і молоді, які мають найгарячіші серця. Молоде серце є найгарячіше. Цей імпульс віри, надії і любові буде заражувати всіх тут, в цій катедрі, на території Філадельфійської архієпархії, цілої великої митрополії, від серця до серця. Дорогі хлопці і дівчата, ми очікуємо від вас цього. Багато говорити не можна. Дорогі брати, владико Борис, дорогі друзі, хай декада місійності 2019 року власне стане тим шляхом Філадельфійської архієпархії разом з її братом, який буде служити, буде розтягнути, буде мати в руках тільки рушник, щоб служити, щоб кожен і кожна з нас міг бути для один одного таким слугою, як це показав нам Христос. Ідіть і проповідуйте. Служіть. Слава Ісусу Христу!